На свята активізувалися квартирні шахраї. Вони обіцяють людям здати житло, беруть гроші і зникають. Схема працює здебільшого у великих містах, лише у столиці. Від початку року зафіксовано 70 випадків. Як не зіпсувати відпустку і не потрапити на гачок аферистів, з'ясовувала Олена Зоріна. Вони з чоловіком хотіли орендувати однокімнатну квартиру в Одесі, та натомість потрапили на гачок аферистів. Стоимость квартиры была ниже рыночной, но при этом были классные условия. Собственно, я позвонила, ответил женский голос. Сейчас я в отъезде. Буду після вихідних, або там буду після понедільника, вторника. Аби квартиру точно залишили за родиною, Антоніна запропонувала аванс. Скинули мої 500 гривень в назначений день, коли треба було дивитися квартиру, ми дзвонили і вже телефон не працював. Типова шахрайська схема, каже експерт з нерухомості Анатолій Топал. Кожна десята пропозиція житла в інтернеті – липова. Він і сам колись потрапляв у схожу халепу, коли їхав до Харкова у відрядження. Аферисти працюють злагоджено і доволі спритні. Ви будете виїжджати з сім'єю, ви дзвоните, така вам каже, треба забронювати, небагато, там, тисячу, дві, три гривень киньте на картку таку-то, ми вам на вайбер скинемо навіть фоточки своїх паспортів, навіть право власності, можуть ви... Львів, Одеса, Харків, Дніпро і, звісно, Київ – великі міста. Особливо популярні як серед туристів, так і серед квартирних шахраїв. Подобова оренда і довгострокова – немає різниці. Для кожного клієнта в аферистів свій підхід. Заробіток – тисячі гривень. Орендар приходить в офіс для того, щоб укласти договір про оренду житла або ж кімнати окремої у мешканні. І в самому безпосередньо договорі зазначається, що надано, так би мовити, інформаційні послуги. Є й інші. Головне, чим приваблюють, це ціна. Якщо там вам покажуть, що вам в Одесі, там, в Аркадії, чи там на площі ринку у Львові, чи на Майдані Залежності в місті Києва, там можуть за 200-300 гривень здати квартиру двокімнатну, чи за 500 трикімнатну, да, на добу. Треба розуміти, що це, ну... з ряду ненаукової фантастики. Упіймати на гарячому аферистів вкрай складно. Вони змінюють адреси офісів і номери телефонів. Людина приходить, заселяється в квартиру. В нього немає ані фото, ані прізвища, ані ім'я. Бо ці шахраї, зачастіше всього, вони не дають свої реальні документи. Краще перевірити документи на квартиру, і тоді ви можете заїхати. Підписати договір оренди. Убезпечити себе можна. Перше, на що експерти радять звертати увагу, це фото під оголошеннями. Ось оголошення, ми власники, зв'язуйтесь з нами. Давайте пошукаємо, скільки відповідається фото дійсності. І ми бачимо, що це фото з сайтів по дизайну, по продажу меблів. А ще уважно читати договір. І в жодному разі наперед гроші не перераховувати. Олена Зоріна, Андрій Анастасов, Вадим Свиридонов та Ігор Механошин. Подробиці – телеканал «Інтер».